Упродовж останніх років по вулиці Малоголосівській виросло чимало житлових кварталів. Та у місцевих мешканців залишилися запитання щодо інфраструктури та благоустрою району. Чи дійшли до компромісу містяни та мерія – дивіться у сюжеті. Ще декілька років тому це була безлюдна територія, встелена лісом. Проте нині вулиця Малоголосківська активно розвивається. Виростають нові будинки, покращується інфраструктура та благоустрій. Нині ж головний архітектор міста, громадські активісти, місцеві мешканці та забудовники зустрілись, аби дійти спільного рішення у розвитку цього району. Наразі планують розширити одну з вулиць, аби розвантажити її від будівельної техніки. Також подбати про озеленення місцевості та покращити інфраструктуру. Одним з важливих питань було створення нових навчальних закладів у цьому районі. Адже це питання слід вирішити першочергово, вважають архітектори. Першочергове рішення, та першочергове, що треба зробити, це відвести ділянки під школи і садочки. Щоб вже ця земля, вона чекала на свою інвестицію від міста. Нехай ця інвестиція не буде через рік, через два, але ми будемо знати, що це є ділянка садочка, і що тут же не з'явиться забудовник, чи не з'явиться якийсь дачний кооператив. На цій зустрічі місцеві мешканці спільно з мерією та забудовниками обговорили шляхи покращення благоустрою для місцевих жителів. Наразі мерія спільно з мешканцями та активістами має конкретні цілі. Питання однозначне – створити робочу групу спільно з чиновниками та мешканцями, пропрацювати план виходу з цієї кризи, тобто запроектувати, щоб всі землі, які були передбачені під соціальну інфраструктуру, отримали кадастрові номери, щоб інвестиційні внески, які сплатили забудовники, пішли чітко на будівництво цих соціальних об'єктів соціальної інфраструктури – це садочки, школи, об'єкти громадського призначення. Також забудовники пообіцяли, що подбають, аби місцевим мешканцям сповна вистачало зеленої зони. Окрім цього, девелоперські компанії планують власним коштом подбати про розвиток інфраструктури району. По орієнтовних підрахунках ми так подивилися, що це буде складати бюджет приблизно 5 мільйонів гривень. Девелоперські компанії, які працюють на цьому районі, будуть фінансувати це своїм коштом. Компанія «Лев Девелопмент» буде перша, яка буде ініціювати ці всі речі і будівництво. Я думаю, що з допомогою наших будівельних підрядників, з наших організацій, ми перші почнемо влаштовувати цей під'їзд, щоб показати приклад відповідального ставлення до тих територій, на яких ми працюємо, які ми розвиваємо. У мерії ж готові діяти. У вересні будуть закріплені земельні ділянки за управліннями освіти під дитячі дошкільні заклади і шкільні, і буде закріплено за автодором в межах чорних ліній ділянки для будівництва доріг. Тобто це є ті дії, які місто буде робити в даний випадок. Невдовзі створять спеціальну робочу групу, яка й ретельно опрацьовуватиме всі можливі варіанти рішень. Тож невдовзі Малоголосківська стане не лише затишним районом для місцевих, а й вулицею з сучасною розвиненою інфраструктурою. Оксана Павлишин, Роман Бучко. Правда тут.